не піддавани в руки ворогів. Слава Україні! А поставив на просторі ноги мої. Помилуй мене, Господи, бо я оскорбочив. Висохло від горя око моє, і душа моя, і кості мої висохли. Що українські зорні українські став. Можна говорити? Ну, дивіться, для мене важлива ця подія, тому що я брав участь в ініціативній групі «Томос 2018». Це була група від громадянського суспільства. Ми сприяли посильно, наскільки могли, в своїх силах створенню Української православної церкви. Їздили до Верховія. Передавали листи від українських громадян, від різних організацій. Ми ще 500 листів, мішок привезли. От, я знімав ролики разом з друзями, які популяризували саму ідею. Для нас це важливо, тому що тут багато аспектів. Окрім культурного, окрім поновлюваності, окрім релігійного, є ще аспект безпекової, тому що я вважаю, що Українська православна церква – це важлива інституція для внутрішньої безпеки, бо Росія використовує гуманітарну агресію проти України, зокрема. І вона навіть такі інституції, як церква, використовує для того, щоб нав'язувати свою політичну місію. Яку наготував ти для тих, що бувають на тебе? Було, складно, тому що був цей зовнішній тиск, зокрема, із Росії. Я хочу сказати, що створення Української православної церкви і досі йде, і досі є тиск Росії. Росія давить, зараз нещодавно був скандал з Грецькою православною церквою, що Росія давила на них, щоб вони не визнавали нас. От, але, слава Богу, чи то розум, чи то Господь, але якось ми пройшли всі ці складнощі, церква створена, визнана, і більше церков по світу доєднається у визнанні нас, все більше парафій переходить до Української православної церкви. Але все-таки, ну, заповільно, через ці юридичні проблеми, чому, як ви думаєте, чому? Одна з причин. Після створення Української православної церкви кількість, зокрема, диверсій з боку росіян і актів вандалізму на церкву виросло в 12 разів, згідно даних, офіційних даних. Тобто підпали, розмальовки у вигляді свастики – це все тиск з боку Росії. Нагадаю, що в минулому році в Запоріжжі намагалися підпалити церкву і була зловлена фактично. Така група людей, осіб, які отримали гроші через російські спецслужби для спідпалу церков. Це все можна в ЗМІ подивитися в офіційних інформаціях. Тобто тиск продовжується наразі і далі. От, Росія погрожує іншим церквам, громадам, що у них будуть проблеми, будуть складнощі, що їх будуть не визнавати, що ми не канонічні. Хоча всі ці фейки російської пропаганди вже давно були спростовані. На жаль, що через юридичні колізії перехід українських парафій, він, ну, ускладнений, от, і затриманий в часі. Але я вірю в те, що потроху-потроху ми подолаємо. Ми цього моменту 100 років чекали. Сотні років чекали, я думаю, що трошки почекаємо, докладемо зусиль, щоб все ж таки у нас була власна церква. Так, а ви тут везете сьогодні? Ну, скільки буде. Деякон Михайло Омелян, співробітник прес-служби Київської митрополії Православної церкви України. Розкажіть людям трошки про цю чудову подію, нашу, справжню, сучасну, українську, історичну. Сьогодні справді історична подія, тому що рік тому Господь сподобив нас єдності. Це є великий дар від Бога. Саме 15 грудня 2018 року, рік тому, у Святій Софії Київській відбувся об'єднавчий собор, під час якого три гілки православ'я – це колишній Київський патріархат, Українська автокефальна православна церква, також кілька архієреїв з Московського патріархату об'єднались в єдину церкву. І ми сьогодні маємо найбільшу, найкращу, сучасну, молодіжну і водночас з древніми коріннями православну церкву України. Церкву, яка старається для свого українського народу, церква, яка завжди з українським народом. І тому ми молимось сьогодні і дякуємо Богу за цей дар єдності нашої.
Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу. Дорогі брати та сестри, шановні українці, які проживають не лише в Україні, а по всьому світу. Вітаємо з цією визначною подією створення Томосу, річниці створення Томосу. Зараз відбувається молебень за Україну, за перемогу, за об'єднання усіх християнських церков, заради миру, заради перемоги, заради єдності України. Насправді відбулася історична справедливість, що все-таки собор об'єднався, і ми маємо тепер нашу українську, нарешті, православну церкву. Просто хочеться, в мене багато емоцій, хочеться реально подякувати всім тим, хто був долучений до створення помісної православної церкви. Дякуємо всім цим людям і хочу сказати, любіть Україну як мати рідну, ходіть в українську церкву, моліться, будьте духовними, виховуйте своїх дітей. І бажаю нашим українцям бути свідомими і цінувати те, що зроблено вже для державності, для України, для української церкви. До речі, хочу подякувати нашим захисникам, ветеранам російської України, української війни, воїнам, волонтерам, всім, хто долучився ще з 2014 року, коли почалася російсько-українська війна, так званий «зелений чоловічки», в Криму були, потім на Донбас приїхали. Ось саме ці люди, ну і особисто я як волонтер військовий, були долучені до цієї величної справи, до захисту територіальної цілісності нашої держави, нашої неньки Україна. Ми її любимо, ми її бережемо і ми передамо незалежну Україну в спадок нашим нащадкам. Тому слава українським воїнам, вічна слава загиблим героям Небесної Сотні, героям російсько-української війни і всім, хто усі віки боровся за неньку Україну. Слава Україні!